Є знижки представляють вересневі знижки на Zipelor. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Після початку повномасштабного вторгнення західні автомобільні гіганти покинули російський ринок. Фабрики закрили, експорт заборонили. Втім, машин преміум-класу на трасах менше не стало. Ось російський журналіст заходить у дилерський центр, який у 2022-му переназвали, і він нібито став продавати китайські автівки. Inside though, we were in for a surprise. Але всередині нас очікував сюрприз. Не дивлячись на санкції та багато розмов, що нові західні машини недоступні в Росії, тут виблискують новенькі BMW та елегантні мерседеси. На всіх написано «вживані», але, як нам сказав продавець, це лише для прикриття. І насправді всі машини новенькі. Закриття офіційного маршруту для VIP-автівок запустило тіньовий ринок ввезення та продажу машин. Єдине, що змінилося – їхня вартість. У дилерських салонах – Lamborghini та Lexus за захмарними цінами. Якщо ви у Росії у 2024 році і хочете купити західну машину, не збанкрутувавши при цьому, то підете не в дилерський центр, а на підземне паркування, на зустріч з так званим неофіційним дилером, який майстерно завозить дорогі західні автівки, хоча офіційно у продажі їх давно вже немає. There are countries which are more friendly to Russia. Є країни, які більш дружні до Росії, водночас у них добрі відносини із Заходом. Ми привозимо машини через Білорусь та Литву, можна також через Естонію та Латвію. І це мене трохи дивує, бо ці країни дуже не люблять Росію, але люблять гроші. І ще один тіньовий маршрут розкрив журналіст британського телеканалу Sky News. Ед Конвей відстежує експорт автівок до Росії від початку повномасштабної війни. Він зауважив, що продаж західних машин країні-агресорці справді впав до нуля. А от для її сусідок, навпаки, зріс до небачених масштабів, насамперед у Кавказькому регіоні. Приміром, Азербайджан із населенням в 10 мільйонів раптом став закуповувати у 20 разів більше розкішних авто, ніж до війни. Країна завозить британських рейндж-роверів більше, ніж Австрія, Португалія чи Швеція. На запиленій автостоянці позаду порожнього кафе та маленького магазину автівки з сукупною вартістю мільйони фунтів. Усі вони під санкціями. Усі чекають за 100 метрів від кордону з Росією. Це Mercedes Maybach GLS. Його стартова ціна – $230 000 США. Найчастіше машини з Європи чи США перевозять у Грузію та Азербайджан. Звідти часто у Вірменію, бо там їх простіше зареєструвати та розмитнити. А далі починається шлях цих автівок до Росії. Зазвичай ось із таких неофіційних стоянок поблизу грузинсько-російського пункту пропуску «Верхній Ларс». Робота цих чоловіків – перевезти машину через кордон і там залишити. Потім хтось в Росії підбирає ці машини і везе куди потрібно. І головний момент, що оскільки ці машини перетинають кордон з індивідуальними водіями, вони не потрапляють у митну статистику. У Грузії ж за ці два роки з'явилися незліченні радники та дилери, як Давид. На своєму YouTube-каналі він розповідає, як працює схема отримання дорогих західних автівок у підсанкційній Росії. Я та моя професійна команда будемо раді підібрати вам класну машину, також допоможемо розмитнити та завести її на територію Російської Федерації. Один лише Давид з командою перевіз 4000 машин в РФ. Він вчить, на російській митниці треба казати, що авто їде транзитом, нібито його пункт призначення – Киргизстан. Попит на автомобілі з Грузії та США постійно росте, не дивлячись на коливання, курсу чи мінливі умови. А все тому, що купити автомобіль за кордону виходить набагато цікавіше та вигідніше, ніж на території РФ. А якщо говорити про преміум-сегмент, то вигода може становити від 2 до 3 мільйонів рублів. Автомобільні гіганти, як британський Ягуар чи південно-корейський Hyundai, запевняють, що постійно вдосконалюють свої правила роботи, щоб перешкоджати новим схемам. Але реальна ситуація доводить – зроблено недостатньо. Ці тіньові автомобільні маршрути – яскравий приклад уникнення західних санкцій. І наймовірніше, що схожі лазівки існують ще для багатьох найменувань товарів, які підтримують військове виробництво РФ та продовжують утримувати на плаву економіку агресорки. Раніше журналісти викрили схеми постачання в Росію західних дронів, комп'ютерних процесорів, запчастин для радарів. Також через Грузію. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».